Іван Карпенко Карий. 100 тисяч. Комедія в чотирьох діях скорочено. Дієві люди Герасим Никодимович Калитка, багатий селянин, Параска, жінка його, Руман, син їх. Савка, кум Герасима, селянин, Бонавентура, Копач, невідомий єврей, Гершко, Фактор, Мотря наймичка, Клим, Робітник ДІЯ Перша, Ява Перша. У хаті якусь хвилину немає нікого, входи невідомий. Нікого нема, о-хо-хох. Трудно теперечки жить на світі. А через чого трудно? Через того, що багато розумних понаставало. Усі торгують, а покупателі только глазами купують, і торговлі нема, один убиток. Так і я собі видумав нову комерцію. Хороші буде гендель, єжелі удасться. Попробуємо. Ява шоста, Герасим і Роман. Герасим. А ви чого тут збіглися? Роботи нема, чи що? Роман. Та я розірвав рукав, Мотря зашила. А мати ж де? Пішла до попа, знайшла празник. Іди ж до роботи, бо там роти пороззявляй та й стоятимуть. Нехай коней розпряжуть, а зброю зараз однеси в комору, щоб якої реміняки не порізали на батоги. Добре, тут жит якийсь питав вас і копача вийшов. Герасим один, Жить то діло, а копач морока. Слава Богу, справився з ділами, совершив купчу, і земельки прибавилося, і бумага зелена, мов земля, укрита рястом. Ох, земелько, свята земелько, боже ти, дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки! Приобрітав би тебе без ліку. Легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито, і все то гроші, гроші, гроші. Кусочками шматочками купував і вже й у мене набралося. Тепер маю двісті десятин. Шматочок кругленький, Але що ж це за шматочок? Он у жолудя шматочок. Так-так. Однієї шпанки ходить 12 тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається з коту. Та що? Свиней одних мабуть, з тисяча, бо тож зимою тільки біля свиней шість чоловік день при дні працює. І яким побитом жолудь достав таку силу грошей, не розумію. Я сам пам'ятаю, як жолодь купував баранців, самих різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно набралося, найначе як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з їжі рук не виймає, і тільки ж усього на всього двісті десятин. ж, мабуть, і в десять тисяч не вбереш не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок, смоквинов, мотається і туди, і сюди, заложив і перезаложив, видко що замотався. От от продасть або й продадуть землю. А й кусочок же двісті п'ятдесят десятин. Земля не перепахана, ставок рибний і поруч із моєю межа з межею. Що ж копиталу не хватає. Маю п'ять тисяч, а ще треба небагато, немало п'ятнадцять тисяч. Де ти їх візьмеш? Прямо як ржа точить мене ця думка. Де їх узять? Де? Хіба послухать житка? Піти на очей, купить за 5 тисяч 100 тисяч фальшивих і розпускати їх помаленьку, то робітникам, то воли купувати на ярмарках. Мужик не дужче то шурупає в грошах. Йому як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатися. Обіщав жит сьогодні привести на показ. Може, це він уже і заходив. Цікаво дуже побачити фальшиві гроші. Я васьома Савка і герасим. Савка, здрастуйте, куме. Добре, що я вас дома застав. Герасим. А навіщо ж то я вам так пильно потрібен? А відгадайте, шкода, не відгадаєте. Грошей, позичте, куме, карбованців із сотню до Семена. Я ж кажу, що так, виходить, недовго думавши, давай, хіба в мене банк, чи що? Та до кого ж ти і вдаришся? Жит злупи такого проценту, що ніяк не викрутишся потім. Хто ж тепер куми не лупить, лупи дай. То вже і лупіть краще ви, куме, та дайте. Нема. Хоч носа відкрути, то й десятки зайвої не витрусиш, усі віддав за землю. Де ж ті гроші, куме? Та Господь їх знає. Я сам не раз, не два над цим думав чув я жолодь, нечисті гроші має, від самого не при хаті згадуючи сатани, то, може, і другі так само достали. Тільки де ж вони з ним познайомилися і як? От що цікаво. Уже не неполохливого десятка пішов би до нього в гості в саме пекло. Надокучила отак раз у раз позичати нехай би дав і родів син. Чи душу йому, а луципірові треба, то нехай би брав, бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Я вам, куми, признаюся, що сам ходив під Івана Купала, як мені казано, на роздоріжжя. Повірите, звав, нехай Бог простить гната безп'ятого. Так що ж не вийшов, тільки налякав. Герасим. Цікаво, розкажіть, будь ласка, псавка, знаєте, за третім разом, як я гукнув, вийди до мене безп'ятий. Я тобі в ніжки вклонюся. До смерті слугою твоїм буду. А він і тепер моторошно. Зайцем мими мене тільки фа, аж свиснув та хо-хо-хо. То я тікав з того місця, мало духу з мене не виперло. Прости, Господи, дві неділі слабів. Бувало, тільки що шерхне так увесь і затремтю, і волосся на голові підніметься. На превелику силу одшептала Гаврилиха. Герасим, не надіявся, куме, щоб ви такі сміливі були, Савка. Ну, а що ж його робить, коли грошей треба день у день? От і тепер, після завтрого, срок платить жолодю за землю. Держу там у нього шматочок, а тут не вистача. Договір же такий, як грошей у срок не віддам, хліб зостанеться за жолодьом без суда. Та що там балакать? От їй правду вам кажу, куме, як би знав, що за цим разом дасть, знову пішов би кликать, так грошей треба. Герасим, сміливі, сміливі ви, куме, з вами й не такі діла можна робить. Савка. Ха. Чого там бояться? Страшно тільки без грошей, а з грішми сказано ж, і чорт не брат. Герасим на бік. Треба це на ус закрутить. Савка. Куме. Та, може ж таки найшлася б у вас там яка сотняга. Позичте, батьком буду величать. Герасим Що його робить? Хіба от що? Я, знаєте, сам позичив оце в Хаскеля для домашнього обіходу, тільки платю 5% у місяць. Коли дасте 5%, то я поділюся з вами так уже для кума. Савка 5? Та що маєш робити? І за це велике спасибі. Давайте. Герасим. Ну, принесіть же ж мені за продажню запись на воли. Як? Хіба ж я вам воли продав? Ви йди, так ніби продали, ніби розумієте. Я і ті самі воли віддав вам до Семена, а на Семена ви віддасте мені сто карбованців, і за продажню я розірву. А як не віддасте, то я візьму воли так коротша справа. Савка, це добра справа. То й воли до вас вести чи як? Ні, ви підіть у волость, то писар знає, напише таку за продажню, як слід, а ви за продажню принесете мені, то я вам дам гроші. Савка, та візьміть же ж, куме, векселя. Навіщо вам ця плутанина? Ні, куме, я переконався, що за продажня надійжніше векселя. Так, ну добре, то вже ж, мабуть, завтра принесу. А ви дома будете завтра? Герасим «Дома». Савка, так, прощайте набік, е, куме, мабуть, і в тебе нечисті гроші, і в тебе душа вже не своя, зітхає, а виходить. Герасим сам. Одважний чоловік до чорта ходив і на все піде за гроші. А я візьму з нього вексель. Найшов дурня продай воли, бери гроші. Не віддаси грошей, давай воли. Бо тож мої я вже їх купив. Я вже не буду править грошей. А воли давай так надюжніше. Ява восьма Герасим і невідомий. Невідомий Здрастуйте вам, Герасим. здрастуйте. Той самий жит, аж мороз поза шкурою пішов. Ну що, невідомий озирається, а нічого. Герасим приніс, невідомий, є. Герасим зітхнув Показуй. Невідомий оглядається кругом, заглядає у вікно, потім виймає гроші, Усе нові, несе до столу, розклада на столі. Теперечки пізнавайте почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі. Герасим довго розгляда придивляється на світ. От так штука, от так штука, не вгадаю, розгляда, не вгадаю. Невідомий знову зазира у вікно, і ніхто не вгадає. Я присягну на Біблії, що всяке прийме. Є та робота, перший сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять в англичан, і англичанин їх возить, а я в нього агентом. Герасим Ну і зроблені, ну і зроблені, прямо настоящі, і не кажи. Як дві каплі води усі однакові. Руб, руб, три-три, однаковісінькі. Покажеш, будь ласка, котра фальшива, невідомий. Оце одна руб, а це друга три. Герасим. оці о, оці, та ти давай мені такі гроші, хоч лантух прийму. Як же ти їх розбираєш, невідомий. Ми є то секрет. На що вам усе знать? Товар нравиться, візьміть, не нравиться, не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях, ми їх розпустили, розпускаємо, може, мільйон, і всі благодарять. А ви знаєте теперечки, тих денях скрізь доволі може. І у вас у кишені є такі самі Герасим, Ну так, Звідки, ля вони в мене візьмуться. Хіба дав хто? Справді, А ну глянь, показує свої гроші. Невідомий розгляда. як нема, коли є. От одна трьохрубльова, от друга. Хе-хе-хе, є та усе на фабрики. Герасим свят свят свят. Та ти брешеш, невідомий, побій меня бог. Диво, от так штука, оце кажеш, фальшиві. Це я взяв від жолудєвого приказчика. Виходить їх і у жолудя доволі є. Он як люди багатіють. Я їх помітю надірву дірву краї. От тільки одно мені дивно, чим же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш, невідомий. Ви все любопитнічаєте. Ну, а чого ви не продаєте фальшивих денях? Відітьє, у всякого своя комерція, Ерасим. І то правда, розгляда гроші, не надивуюся, настоящі, натуральні, помітю і ці, надрива краї. Невідомий. У нас порядок, фірма почтенне, товари з Лондона прямо йде у кожних мішках. Єжелі візьмете, то скажіть, скільки вам нужно. Я буду телеграму пускати в Одесу, і англічанин сам вивезе їх на нашу станцію. Герасим. Розпалилася до них моя душа, сто тисяч візьму. Нехай вам Бог помагає, а коли вивести? Сьогодні у нас субота, у понеділок можна. Можна, Зачем не можна, усе можна. А ці дві бумажки ти дай мені. Може, я пробу зроблю, куплю на них щонебудь». Невідомий. Навіщо, коли у вас свої є? А між прочим, візьміть. Так у понедільник увечері ви будете на вокзалі в тому місці, де для мужчин і для дам. Розумієте? Розумію. Невідомий? Прощайте, іде. Дай вам Бог із моєї легкої руки зробиться мільйонером». Герасим. «Спасибі». Невідомо виходить. Тепер, коли б розмінять фальшиві гроші в казначействі. Самому страшно, щоб не влопатись. Хіба кума взять у компаньйони. Що ж, коли він чорта не побоявся, то не побоїться козначея. Щоб розмінять гроші. Кращого компаньона, як кум не знайти. Входи копач Ява дев'ята. Герасим і копач. Герасим. От чертяка принесла цього бродягу. півобіда сам злопає і на перешкоді ділові стане. Треба його як-небудь вирядить, копать. Здоровенькі були, і як поживаєте, що поробляєте, кого виглядаєте? Хе-хе, Хоч голий так веселий. Здрастуйте. Поздравляю з приобретенням земельки. Дай Бог що стільки прикупить. Безподобна я у вас вода, зараз пив, і містечко в леваді біля верби гарне, отам От би каші наварить, і старанькою, та попоїсти по-чумацьки. Хе-хе-хе. Герасим Мабуть, голодний, бо з маху про кашу забалакав. Копач, так, так, Никодимовичу, скуповуйте помаленьку, скуповуйте, їй богу, чого ви? Думаєте, шуткую? Які тут шутки? Хазяйственний мужик, велике діло. Ворошіться, ворошіться, крутіть головою. Купили б борща, купуйте смоквинова, а там ущербини. Пани горять, а мужички з пожару таскають. Це не пустяк, ви як полагаєте. Вони привикли омари там шампанські, от грошики і ухнули, а там і імення ахнули. А ви галушечки, картопельку, кулешик, чехоньку, та й то не щодня. А воно ж роки наростає. Гляньте навколо жолудь десять тисяч десятин, чобіт 5 тисяч десятин, пузир три тисячі, а тут і ви помаленьку та помаленьку прикуповуєте та прикуповуєте Герасим, Що там я купив і балакать не варт. Що я там купив і балакать не варт, копач, одразу ж не можна. Ви візьміть приміри свині. От вона ходить на підвір'ї, худа, обдрипана, а закинули ви її в саш, стали харчі краще давати, то вона помале і отягнеться, а там і сало наростає. Так і ви. Опит велике діло. Герасим Спасибі, то це ви мене із свинею рівняєте? Не в тім річ. Ви не обіжайтеся, це примір. Ви не взирайте, помало-помало і у вас сала набереться доволі. Тоді порівняйтеся із чоботом, а може, і жолодьом, на все свій час, своє время. Не можна ж зразу, утім, і примір. Практика, опитність велике діло. Вас уже не обманеш, ви всякого обманете. І це велике діло, коли не тебе за чуба держать, а ти других за чуба держиш. Герасим. Ох, бо Бонавентуровичу, бо усе то добре, що ви кажете, тільки речі ваші не гроші, за них земельки не купиш, а тут гроші, гроші, гроші треба. Ось під боком лежить земелька, а я слину ковтаю. Та яка земля найперепахана, ставок рибний і з моєю межа з межею. Копач. Потрошку-потрошку пам'ятайте мій примір. От ви пса міста вочок тут унизу викопали, рибу завели, лини карасі, нема краще, як м'ясо, свинина, а риба линина. Хе-хе-хе. Герасим викопаєм. Може, ви вже грошей знайшли, то позичили б на хазяйство Купач. І це діло таке, що одразу не можна, ще не наскочив. Герасим, ет, ви тільки хвалитеся. Тридцять літ шукаєте грошей і нічогісінького не знайшли. Що ж би ви зробили, якби гроші викопали, Копач? Зараз би поїхав у Париж. Чого? Що по цей показувати? Та ви вже і балакать по їхньому не вмієте. О, я їм скажу, та все одно ви не зрозумієте. Герасим, е, бачте, ви не вмієте. Та вже і круть, верть. Копач? Не вмію? Вівля Буланже, вівля Ельзас ап а Ельман. Олє куто ля фуршет. Олекашон ля помдетер ля патрі. А що? Герасим, та хто його знає що? Чи тільки що не по нашому лопочете. Копач. Утім сила, ви собі думаєте, що це дурак, який ходить Герасим, та хто його знає. Копач. то ж бо і є, а я мовчу, та так і свого доб'юся, а тоді й будете руками ополибить. Хе-хе-хе. Наука Никодимовичу, наука можна пожаліти, що ви сина не вчили. А я б коло нього був, позанявся, і він би знав французького язика не хуже мене. Для того є самоочитель Марго і другі книги. Герасим Калитка цікавиться, чи не знає копач багатої дівчини для його сина Романа. Той радий сходити на оглядини до пузиря. У нього саме дві дочки на возрасті.